буде. Буде вона, не буде? Давно поїхали. А ви далеко зібралися? Чи ви в патрулі? В патрулі, так? Да? Ага. Та от чого вже щушу кипіш, починає техніку вивозити, де? Тут звідси з території свою. Вже йому позвонили, сюди їде ВОП і всі останні, бля, і всі органи. А він починає техніку вивозити. Добре. Виїжджаєте? Може стануть на перехресті? Може ви стали тут би на перехресті, постояли б. У мене відзнято номери, трактори ці. Декілька машин, штук 7 і цей прицепи, щоб трактори возити. Вона гружена чи ні? Не знаю, не бачу. Суть у ним, де? Та ні, що сказав, що у БОП-то? У БОП там чи? Ні, сказав, що їду, зараз вони будуть дергатися. А він буде, далі їде. На автобус якийсь виїжджав. Ні, то цей. То з іншої дороги. Завік. Сюди перше заїхав. Тут просто транзитна дорога на кам'яний кар'єр. Але він десь тут єбанувся просто. То ж да, блядь. Це про це тут єбані, хоче. Ти стоїш чи їдеш? Давай я рюкзак хапну. Чекай. Там мусора, вони є там, де на трасі, вони бояться їхати. Стоять, а їх? Вони бояться їхати. А їх? А що, хоч розсередити? Ну так, тут дві машини стояло. У мене їхні номери відзняті є. У мене є їхні номера відзняті. І те, що в багажниках, якщо щось було. Ставимо їх забор. Просто поставте його з боку. Якщо будуть приїжджати, кидайте під колеса. От ти заїжджав на берег. Не бачу. Так, Беха. Номер. Номер бачиш який? Бачу. А і? 9345. 9343 є. Власники чи ні? Таке даже таке. Ні, хай поки стоїть, там його тільки раз. Ні, так, хай раз стоїть, потім. Потім закинеш, хай стоїть.
як якщо мінтів зупинив, кажуть, хто там, але мінти виїхати. Та виїхала опергрупа і кажу, може ви зі мною, постоїте, Державтоінспекція. Вони, коротше, втікли. Коротше, ну, за мною не поїхали, там що стояли, я розумію цей. Заїхала БМВ, я не знаю, яка, може 740-ова, чи яка там вона. Чи 525-та, номера АІ-9543. Сказали, що вони не власники, але цей, на три, кажу, хлопці, якщо ви не власники, то ліпше туди заїжджати, вас не випустять. Стоїть якийсь мужик, ну, мужичок такий в сорочці, при папочці, ну, мається на увазі, при шкіряному портмоне. Заїхали, сказали, ну, вони там. Коротше, я став хлопцем, щоб їх нікуди не випускали. Що мені лишатися тут? Кажу, мені лишатися тут, а чекати з ними. Добренько. А, треба було хоч сигарет під'їхати взяти, бо ми не можемо. А зараз привезу. Хай бонд купляє, а не парламент. Ага, добре. Він по 1 цивлів, парламент по 2 соні, считай економію вже. Три пачки парламенту, 5 пачок бонда буде. Все, добре. Чуєш, подзвони цьому на мотоциклі, скажи, хай візьме ліпше дешевих сигарет. Бонд. Бонд, прилуки якісь. Добре? Пиво краще все. Ось пиво візьме. Тільки пиво. Ти що? Так. Пиво не можна. Лодь не позволить. Водички мінеральні. На камері сестра. Правильно. Правильно.